Ми продовжуємо цикл сюжетів про мешканців Сумщини, які загинули за незалежність на сході країни. Сьогодні, 8 січня, день народження Василя Спасьонова, уродженця селища Степанівка, що під Сумами. Йому було 39, він загинув у липні 2014-го під час звільнення міста Лисичанськ Луганської області. Група підполковника Спасьонова потрапила під вогонь бойовиків самопроголошеної ЛНР та російських найманців. Василь Спасьонов був поранений, врятувати командира бійцям не вдалося. Василь іще хлопчиком був не по-дитячому серйозним, згадує однокласниця Наталія Міщенко. Вася, він був такий цілеспрямований хлопець. Він із самого дитинства він знав, що він хотів. От з самого дитинства він хотів бути військовим. А потім вже ж зустрічі випускників, і так ми, знаєте, зустрілися. І я ж говорю: Вася, чим ти зараз займаєшся? Він говорить: я займаюся своєю улюбленою справою, захищаю Україну. Після Степанівської школи одразу поступив до військового вишу. Одеський військовий інститут сухопітних військ. Ну, два курси в Одесі, потім там скорочення було, і його відправили в Полтаву, зенітно-ракетне училище. Там рік був в Полтаві, а потім з Полтави Харківський військовий університет. Окрім спорту, Василь захоплювався музикою, згадує старша сестра Тетяна. Ходив боксом займатися. А так взагалі-то музика. Музикальну школу закінчив по класу баян, ще додатково ходив там в духовий оркестр, грав. Футбол, правда, п'ємо. У лютому 2016 року у селищі на честь загиблого земляка перейменували вулицю. Ось де стадіон, тут футбол ганяли, і колесіддя бігав. Хороший парень, нормальний, способний хлопець. Така судьба. Ще раніше, у липні 2015-го, за ініціативи однокласників Василя Спасьонова, на Степанівській школі з'явилась меморіальна дошка, а на першому поверсі – куточок земляка. До 92-го року Василь навчався в Степанівській школі, закінчив її, полюбляв спорт. Після школи пов'язав своє життя із армією. І дуже шкода, що кращих представників Сумщини забирає війна. Ігор Стельцов, Віктор Лапченко, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина. Василь Спасьонов служив начальником протиповітряної оборони 51-ї Володимир-Волинської окремої механізованої бригади. Посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, похований на Волині, де в нього лишилася дружина Ліна та син Гліб.